Вітання, друзі! Вітання від команди Київ Дефендерс. Ми знаходимося в Сумах і прямо тут привезли цю класну автівку Кейсевак, автівку для порятунку життя. І хочемо подякувати нашим неймовірно крутим партнерам з Німеччини. Ukraine Helper, Ральф, Олександр, Євген, Костянтин, дякуємо вам за постійне долучення та створення нових проєктів з допомоги нашій країні на захисті нашої державності та демократії. Ми вдячні вам за підтримку, сподіваємося, що ви і надалі надаватимете її нам, українцям. А саме тут ми з рук в руки передаємо цю автівку нашому класному бойовому підрозділу. Дякую Київ Дефендерс за цю прекрасну тачку від 82-ї окремо штурмової бригади. Слава Україні! Героям слава!